Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. На проспекті Злуки в Тернополі близько 12:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобілі й маршрутка, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. За його словами, таксі «Шевроле Авео» зіткнулося з автомобілями «Фольксваген Поло» та «Субару Імпреза» і пошкодило бампер маршрутки, в якій були пасажири. Травмованих внаслідок аварії немає. Деталі ДТП з'ясовували наші кореспонденти. Це кадри, які ми зафіксували після аварії. Водій автомобіля «Субару» Юрій, який не захотів називати свого прізвища, розповідає про зіткнення. Я їхав спереду, він їхав в мене в маршрутку, ще він зачепив машину. Світлофори, вони стояли разом з маршруткою, чекали світлофор. Таксі пошкодило заднє і переднє крило «Фольксваген Поло», також дві дверки і дзеркало заднього виду, розповіла водій машини Людмила, яка не назвала свого прізвища. Я зупинилася на червоне світло світлофора, з дитиною їхали разом. Тут звук бебев, і між нами проїхала машина. І ми їхали по своїй смузі, а він поміж нас вийшло, що їхав. Внаслідок ДТП пошкоджена й маршрутка. Був бампер пошкоджений, і все. Я стояв на червоне світло, почув звук, все, зупинився. І... Потім ми закінчилися. В маршрутці були люди, пасажири? Були. Ніхто не травмувався? Ні, всі вийшли. Водій таксі Петро, який не назвав свого прізвища, коментує ситуацію. Та машина заглохла, і вакуум не працював, а я на тормоза натискаю, а вона не тормозить без вакууму, знаєте. Правоохоронці склали на водія «Шевроле Авео» протокол і постанову. Обставини автопригоди згодом телефоном прокоментував патрульний поліцейський, який перебував на події, Анатолій Кіт. Попередньо було встановлено винуватця ДТП, яким є водій транспортного засобу «Шевроле Авео» червоного кольору, який в свою чергу на той момент, на щастя, не було пасажирів в транспортному засобі, але який повідомив, що він надає також послуги з перевезення пасажирів. Що саме, слів водія, це була технічна несправність транспортного засобу, він не міг зупинити його. Було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також складено постанову за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки водій при собі не мав відповідних документів на транспортний засіб. Матеріали по даній справі передадуть до суду, повідомив Анатолій Кіт. Ірина Терлюк, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. У Тернополі відбувся квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. Учні 9-го та 11-го класів шкіл Тернополя та учасники молодіжних організацій міста змагались на швидкість та складність проходження скелелазних трас у пласті і грали у пейнтбол у парку здоров'я, що на масиві «Дружба». 40 учасників поділились на 8 команд, по 5 осіб у кожній. Провели жеребкування, які команди змагатимуться першими. Першими у пейнтбол грають команди громадської організації «Січ-14» та правового ліцею другої школи. Гра триває 15 хвилин. Учасники команди «Сокіл» розробляють стратегію. Команда у нас сьогодні зібралася досить вдала, міцна і сміла, які вже не раз грали цю гру, готові до неї, знають, що як вони мають виконувати. Стратегія у нас доволі проста. Ми будемо старатися виконувати те, що нас навчили, і те, що використовують наші воїни на сході нашої країни. Відомі нам трагічні факти, коли на сході країни в 2014-2015 році гинули навіть неповнолітні люди, які ставали на захист своєї країни. Наші люди є усвідомлені, вони розуміють, що це важливо для підтримки, тому що хто не знає своєї історії, не може подбати майбутнє своєї країни. Я вважаю, що якраз молодь, на яку ми спрямували наш захід, бо тут є дуже багато школярів, які взагалі не мають відношення прямого до громадської діяльності якоїсь. Маю надію, що нам таким чином вдасться їх залучити так, і якусь таку свідому лепту внести в те, щоб вони себе розвивали в напрямку громадської діяльності, щоб вони розуміли, чим послідовниками вони є.
Десятикласник Сергій Волошин прийшов на патріотичні ігри з однокласниками. Команду назвали «300 спартанців». Я вважаю, що це згуртовує націю передусім, і ми всі тут шановуємо пам'ять тих вояків, які полягли за нашу майбутню долю, за нашу країну. Я вважаю, що акт волі, який ми показали на Майдані, а згодом і в зоні АТО, це дійсно це вчинок, який заслуговує поваги. Я вважаю, що можливо через 100 років і нас будуть так вшановувати такими патріотичними іграми. Співорганізатор квесту «Крути-2019» Ростислав Шостак каже, минулого року був учасником цього квесту. Тоді його команда перемогла. Ми були учасниками, ми «Права молодь» тоді взяли перше місце, ми перемогли. Поєдинки, самі очікувані, це будуть між «Соколом» і «Сі-14», на мою думку. Між школами діти не навчені цього, вони так не знають тактики, не знають зброєзнавства. Вони цьому просто не навчені. І ми просто готуємо такі заходи, щоб об'єднати людей, щоб навчилися, бо зараз час немирний, треба бути готовим до всього. У цих змаганнях із пейнтболу перемогла команда під назвою «Сокіл». Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Вечір пам'яті з нагоди 101-ї річниці бою під Крутами відбувся в Українському домі «Перемога». На захід, організований міською радою, прийшли 500 глядачів, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На вечір присячений пам'яті 101-ї річниці бою під Крутами прийшов тернополян Петро Дмитрик. Це мало би бути свято у державному масштабі, щоб люди дійсно не забували, особливо молоде покоління, щоб виховувалося на цій крові студентській, яка, до речі, продовжує лятися зараз на сході України. Хованці першої Київської військової школи імені гетьмана Богдана Хмельницького. Юнаки куреня січових стрільців та рода гайдамаків стали на заваді більшовицькому наступу на Київ. Хвилиною мовчання вшанували полеглих під Крутами. Учасники театру «Мікст» Святослав Романів та Аліна Олійник виконали пісню «Мить». Подія дуже визначна і насамперед важлива для українців, тому мені здається, що кожен з нас має відчути, якось посприяти розвитку і святкуванню цієї події. Про бій під Крутами 29 січня 1918 року розповів аспірант історичного факультету педагогічного університету Роман Пирожишин. За новими даними, це тими, які вже нам наводять сам уряд УНР, брало участь близько від 520 до 600 учасників з нашого боку і до 6 тисяч з боку росіян. Як це відбувалося? Зіткнення почалося 29 січня, був 5-годинний бій. Ця подія мала дуже важливий результат, тому що в цей момент відбувалося придушення, по-перше, більшовицького повстання на заводі «Арсенал», а по-друге, в цей момент відбувалися переговори уряду УНР з державами Четвертого Союзу про надання військової допомоги. І саме втримання цієї станції і неможливість просунутися на Київ Муравйовим впродовж цих двох днів зіграла дуже велику визначальну роль. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні волонтери бункеру С о 18-й годині у Тернополі ліпитимуть вареники для бійців операції Об'єднаних сил. Страви відправлять на схід у Донецьку та Луганську області для українських захисників, повідомив волонтер Андрій Крижанівський. На події перебуватимуть наші кореспонденти. Репортаж з місця дивіться о 19-й годині. Також переглянути його ви зможете на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Посилання ви бачите на ваших екранах. Зазначу, громадська організація «Бункер С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда та Андрій Крижанівський.
Це все, що я встигаю розповісти вам о цій годині. Наші випуски ви можете переглянути на каналі YouTube.ua Тернопіль. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.